разом з міською владою Український фонд благодійництва, благодійна організація, започаткувала проект «Бан добра». Це спрямовано на допомогу малозахищеним верствам населення, багатодітним родинам і родинам, які попали в складну життєву ситуацію. Спочатку це мало бути назва «банк одягу». Ми маємо лише одяг на сьогоднішній день, і тому ми думали, що це буде банк одягу, ми будемо приймати одяг і будемо віддавати одяг. Потім ми зрозуміли, що, на жаль, сьогодні масове збіднішення народу, і якось приймати допомогу від населення, яке саме ледве виживає, ми не маємо такого, напевне, морального права. Тому ми вирішили звертатися у міжнародні інституції, у фонди, з якими ми співпрацюємо, і будемо отримувати від них певну допомогу. Це і одяг, і взуття, і продукти харчування, і засоби гігієни. І будемо їх просто роздавати. Кожна людина, яка потребує, вона має змогу прийти у цей банк добра. Якщо людина має потребу у розмові з психологом, Наталя безпосередньо залюбки там допоможе, поспілкується, щось дасть можливість розібратися людині. Якщо людина дійсно конче потребує продуктів харчування, ми будемо швиденько їх шукати для того, щоб цій людині терміново їх надати. Якщо це потрібні якісь там кошти на операцію, знову ж таки клуб благодійник Іван Іллі Добрих Справ разом з банком добра буде віднаходити можливості і збирати кошти на операцію або ще щось. Тобто банк добра – це такий різноманітний вид допомоги потребуючим. Ми взяли на себе відповідальність і бажання видрукувати ці листівки, які будуть розміщені на хомбордах, для того, щоб дійсно максимальна кількість населення, тих дійсно, кому, які потребують допомоги, кому вона потрібна, побачили і почули цю інформацію, яка буде розміщена прямо перед очима біля їхнього будинку. А наші партнерські організації, управління, департаменти так само донесуть інформацію до тих категорій населення, з якими вони працюють, до пільгових категорій, до малозабезпечених, до багатодітних. Я в свою чергу дякую вам за таку гарну ініціативу, за бажання, за волонтерство, тому що я бачу, що це дуже гарна ініціатива, і поки що це на ентузіазмі тримається. Ми зі свого боку можемо там допомогти тільки якимось листівками і так далі. Спасибі вам величезне, що ви взяли на себе таку відповідальність організувати цей банк. І я думаю, ми скоро почуємо багато вдячних слів на адресу цього банку.